15-річний вихованець школи Валерій Гарнага під час карантину займається вдома. Спілкуємося з ним по відеозв'язку. Хлопець говорить, це для нього вже звичний спосіб спілкування як з тренером, так і з хлопцями з групи. Ось так виходять на зв'язок щонайменше раз на день. Ми щоденно кидаємо відеозвіт тренеру, і він говорить, чи ми правильно виконуємо вправи, кому додає вправ, кому навпаки, і загалом розповідає, як правильно тренуватися. Щоденна зарядка, вправи. Також граю у віртуальні ігри з вітрильного спорту з друзями по всій Україні, вивчаю правила. Займаюся допомогою бинта, гуми, шведської стінки, турніка. Треба качати прес, біцепс, трицепс, ноги і спину. Я дуже сильно хочу вийти на воду. Мені набридло вже сидіти вдома. Тренує Валерія Юрій Журавльов. Тренер говорить, що зараз під час карантину дітям важливо займатися хоча б вдома, щоб не втратити форму та навички. Зараз вже погода тепла. Коли температура вище 10 градусів, вже можна ходити на воду, тренуватися, утримувати практику. Оскільки вже час підійшов виходу на воду, а вони як ведмеді у барлозі сидять, то коли вони повернуться на тренування, треба буде надолужувати втрачене. Деякі діти швидко втягуються в режим роботи, деякі повільніше. Тут вони під контролем, під жорстким тренерським словом. Вдома все одно десь вони лінуються і на 100% не викладаються. Є, звичайно, діти, які на 100% викладаються, а є ті, яким треба кожного дня телефонувати, нагадувати вправи. Іноді злишся, сваришся, тому що тренер сказав, значить треба зробити. У школі тренується близько 300 дітей. У нас діти від 8 років. Приймаємо ми з 9 років, але буває так, що батько, яхтсмен чи братик, привів свого брата чи сестру, яким 8 років. То він ходить, займається, а вже з 9 років ми його записуємо в журнал. І діти до 21 року у нас займаються, дівчата та хлопці. Зараз 50% працівників яхт-клубу працюють у штатному режимі, всі інші знаходяться вдома. Пішли люди за законом посередньому. Вдома всі пенсіонери, яким за 60. На роботі всі тренери, бухгалтерія і лишились ті люди, які обслуговують територію. Тренери на роботі. Вони працюють з матеріальною частиною. Вони готують дітям кільблоки, це те, на що ставляться човни. Готують човни, вози, автомобілі, на яких діти їздять на змагання. Щороку 2 травня у яхт-клубі відкривається новий сезон. Цього року масового заходу проводити не будуть. Відкриття відбудеться за участі 2 вихованців, які є членами збірної країни та їх тренера. Піднімуть прапор та пролунає гімн. Яхти на воду спустять після закінчення карантину. Тоді ж відбудуться і перші змагання 133-го сезону. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.